Так, маем такой замок. Сейчас покажу, как он открывается, закрывается. Вот этот замок. Вот такой ключ от него. Открывается за часовой стрелкой. При открытии ключ нельзя вытянуть, когда замок открытый, он там мертво спит. Вот так выглядит замок, когда он открытый. Такие тут разрезы. Выглядит корпус. Пластмасса в середине металла. Вот в середине металл. Бачимо. Коли повертаем ключ, там такая штука, пластина повертается. Другая пластинка, собак. Отверстий. Вот так закрывается, открывается. Меряем толщину дуги. Толщина дуги 12 мм. Теперь померяем еще тут. Тоже 12 мм. Тепер показую, як все це діло закривається. Маємо велосипед. Беремо дугу. Подіваємо так. Маємо тут 27 см. Одіваємо в кінці замок і закриваємо щось. Перила. Кстати, повинно налізти. Невеликі перила. Тут ширина повинна дозволяти ще своєму. Ширину. Так, ширина. Ширина. Одинадцять сантиметрів. 10,5. Що ж настрою?
10 з половиною є. Да. Так що так. Чи можна так закрити? Тут пропустити, щоб щось закрити. Хоч як. Тут пропустити, щоб щось закрити. За вилку закрити, щоб вилку не вкрали. Так, беремо. Кстати, закривається і так. І можна перевернути. Так. Можна перевернути і так закривається. З якою стороною? Провірю, чи правильно. Так. Беремо так. Закриваємо. Все. І так щось закриваємо. Все, закінчуємо.